Маєш борги, чи зможеш виїхати за кордон? Маєш військове зобов'язання в Україні чи зможеш виїхати за кордон? Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех. І зараз я вам розповім, чи дійсно вас не випустять за кордон, якщо ви військове зобов'язання або ж маєте борги в банківських е, установах України. Тому. Хотів би вам розгорнуто пояснити, що якщо ви військово зобов'язаний і ви плануєте виїхати за кордон, то вам без проблем вдасться перетнути, перетнути українсько-польський кордон, і бази єдиної, так так як можуть сказати вам, немає на кордоні, і тому у вас взагалі не повинно ніяких проблем виникнути. Можуть бути штраф за те, що ви. Ухиляєтеся, наприклад, від е, військового зобов'язання чи як воно називається, ну, але це вже штраф, але не тюрма, і тим більше не заборона виїзду за кордон. З першим питанням закінчили, друге питання. Якщо ви маєте кредит в банку і велика сума, наприклад, 10, 20, 30 тисяч гривень або ж 100 тисяч гривень, і якщо у вас немає рішення суду про заборону виїзду за кордон, ви можете їхати в будь-яку країну, все дуже просто. І так само по аліментам ще хотів би вам додати: якщо знову ж таки є заборона судом виїзду за кордон для вас, то ви не зможете виїхати за кордон, допоки не сплатите всі заборгованості по аліментам. Сподіваюсь, друзі, вам така коротка інформація, була корисною і потрібною. Якщо вам сподобалася дана інформація, ви можете поділитися цією інформацією з вашими друзями, за що я буду дуже-дуже вдячний. Також підтримайте це відео лайком, щоб більше людей змогли дізнатися цю інформацію. Ну і на зв'язку. Гарного вам дня. Побачимось до наступного відео.